Дмитро Снігірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт. Моє вітання, пане Дмитре. Вітаю. Знову з вами бачимось через два тижні після того, як спалахнув Близький Схід. І, власне, це переломний момент. Саме так його окреслив Джозеф Байден у своїй промові з овального кабінету, що буває не так часто. В принципі, і у Джозефа Байдена, і загалом американських президентів. Так от, якщо ці два тижні і все те, що встигло відбутися протягом цих двох тижнів, проаналізувати, як вплинув на світ напад Хамасу на Ізраїль і подальші події, які розгорталися? По-перше, я хотів би почати з того, щоб подякувати вашому телеканалу. Два тижні тому ми повідомляли в етері п'ятого каналу про те, що російською стороною готується інформаційно-психологічна операція з метою дискредитації української сторони в моменті можливої передачі зброї Хамасу. Мовилося і про стрілецьку зброю, відповідно ракетні технології державі Іран, і вже потім з Ірану відповідно Хамасу. Проходить буквально день, і Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляє про те, що російською стороною готується власна інформаційно-психологічна операція в моменті дискредитації України, а саме передачі стрілецької зброї виробництва країн НАТО. Більше того, це начебто свідчить про постійний характер подібних, продажів західної зброї з України безпосередньо на Близький Схід. Я дякую Головному управлінню розвідки за увагу, яку ви приділяєте п'ятому каналу, але бажано цитувати, власне, перше джерело, бо це, на жаль, не перший такий випадок, коли ви інформацію «Право справа» використовуєте, власне, без посилання, видаючи за свою. Менше з тим. Тепер перейдемо до Близького Сходу. Давайте говорити про те, що плани Російської Федерації відволікти увагу Сполучених Штатів і країн Заходу від подій в Україні провалилося від слова абсолютно. Розрахунок був на те, що вся увага буде сконцентрована безпосередньо на подіях на Близькому Сході. Це дасть можливість Російській Федерації інтенсифікувати бойові дії в Україні. І, відповідно, українська сторона зазнає певних проблем фінансуванням і військово-технічним допомогою з боку і Сполучених Штатів, і провідних країн Заходу. Так от, два тижні показали те і наочно продемонстрували, що ці розрахунки російської сторони в моменті дискредитації України і можливого припинення військово-технічної співпраці і відсутності фінансування провалилися від слова «абсолютно». Є чіткі заяви всіх, без винятку, провідних партнерів, це Великобританія і Сполучені Штати, і Німеччина, про те, що українська сторона не залишиться сам на сам з російським агресором. Більше того, Україн Заходу і, відповідно, Сполучених Штатів достатньо ресурсів, щоб допомагати не тільки Україні, Ізраїлю, але ще й Тайваню. Великий привіт Російській Федерації. Це було досить показово. Це якщо досить стисло, тобто повний провал політики. Пішовши на штучне загострення ситуації на Близькому Сході, а наразі вже нікого не виникає питань, хто саме стояв за загостренням цієї ситуації. Це окрема тема, якщо ваша ласка, запросіть, ми доведемо російський слід цієї ситуації. Країни світу продемонстрували єдність в розумінні питань, що і Хамас, і Російська Федерація – це фактично однакові організації і структури, які несуть терор і, відповідно, авторитарний характер своїх дій. Про що і заявив Байден, поставивши знак рівності між Російською Федерацією і Хамасом. Оце була така, така крапочка в намаганнях Російської Федерації використати ситуацію на Близькому Сході в моменті розколу єдності країн Заходу і, відповідно, блокування військово-технічної співпраці в нашій країні. А як вважаєте, це збіг, що, власне, от після того, як відбувся напад Хамасу на Ізраїль, який поклав старт цій ескалації, десь приблизно ці ж дні, 10-го числа, на Близькому Сході почалося 7 жовтня, а 10-го почалася така масовані навали на Авдіївку. Це збіг чи ні? Ні, абсолютно не збіг. Давайте говорити про те, що почався навали не тільки на Авдіївку, а почався широкомасштабний наступ російських окупантів по всій лінії фронту
протяжністю 1000 кілометрів. Це Куп'янсько-Лиманський фронт пройшов, як то кажуть, рух. І, відповідно, загострення різке ситуація в районі Мар'їнки, Авдіївки, Бахмуту, де окупанти намагаються повернути втрачені позиції на Времівському виступі і на Запорізькому, де так само вони спробували протягом цих 2 тижнів контратакувати позиції Збройних сил України. Тому ми можемо говорити про те, що це був власний і план Російської Федерації під прикриттям ескалації ситуації на Близькому Сході спромогтися поліпшення чи то покращення тактичної ситуації безпосередньо на лінії фронту в Україні. Проковтнуть, Захід не побачить, а це вже буде потім, на думку Російської Федерації, предметом політичних торгів. Чому, якщо ви дивилися, раз по разу з'являлося повідомлення, Україна чи то готова до переговорів, чи то мусила би пристати на перемовний процес, але ця теза вкидалася і Медведєвим, і Путіним. І тут низький уклін нашим захисникам, те, що за ці 2 тижні жодних успіхів російських окупантів нема. Ба більше того, на всіх без винятку ділянках фронту вони зазнали поразки. Але, Ян, на чому я хотів би акцентувати увагу і власної Служби безпеки України. Коли інститутам вивчення війни вкидалася теза про те, що Авдіївський напрямок не випадково російською стороною, бо начебто створювалися передумови для того, щоб заблокувати зусилля ЗСУ, відтягнути увагу від інших ділянок фронту, я виступив, власне, з, ну, скажімо так, інформація про те, що подібний характер речей не відповідає дійсності. Наступний день Інститут вивчення війни на своєму сайті повідомляє, ми переглянули оцінки ситуації навколо Авдіївки, але я звертав увагу Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. Це не перший випадок, коли Інститут вивчення війни дає відверту дезінформацію щодо подій, які відбуваються безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Більше того, ті, скажімо, повідомлення цього так званого інституту носять характер прямих операцій, активних операцій в інформаційному просторі. Тобто йдеться про фактичне просунення дезінформації. Щодо в звітах Інституту вивчення війни, ми якраз останнім часом дуже багато бачимо лівобережжя Херсонщини. Так. Це при тому, що наші офіційні органи, Генеральний штаб, командування наполягають на тому, що режим тиші, дайте нашим військовим робити свою роботу. В цьому теж вбачаєте, от в такому активному артикулюванні лівобережжя Херсонщини, поки процес ще йде, і дуже важливо, щоб він був успішним і нічого йому не завадило. Все одно багато в інфопросторі багато ми бачимо саме звідти новин. Так. Теж не випадково? Не випадково. Та сама ситуація була і з роботи, коли знов-таки привернуло увагу, що інформація, як удає Інститут учнів війни по Токмацькому напрямку, не відповідає абсолютно тим реальним речам, які відбуваються на Запорізькому напрямку. Але менше з тим, давайте подивимося, що на Лівобережжі відбувається. Якщо аналізувати повідомлення того ж Інституту вивчення війни, то можемо говорити про те, що Збройним силам України вдалося провести низку успішних десантних операцій. Причому подивитися достатньо на мапу лівобережжя Херсонщини, щоб зрозуміти, що бої точаться у декількох населених пунктах одночасно. Варто говорити про те, що в повідомленні Генштаба ЗСУ опосередковано згадується Піщанівка про те, що російські окупанти завдали авіаційного удару поблизу цього населеного пункту. Відстань від населеного пункту до безпосередньо самого Дніпра – 4 кілометри. Тому ми можемо говорити про те, що це... Давайте не будемо говорити. Не будемо говорити, але це дає вже, скажімо так, певну надію щодо активізації ситуації на цій ділянці фронту. Як то кажуть, туман війни – це добре. Хай росіяни тепер ламають голову щодо реального характеру подій на лівобережжі. Єдине, хотів би додати, я перепрошую, на лівобережжі Херсонщини наразі зафіксована передислокація новітніх підрозділів російської окупаційної армії, зокрема, мовиться про перекидання оперативних резервів аж з Кузбасу. Оце показово.
Якими шляхами, якщо маєте от такі дані? Ну, через Крим? Так. З напрямку Мелітопольську? Ні, через Крим і, відповідно, через Маріуполь. Переправа є в Маріуполі, яка функціонує. Це паромна переправа, і от неї переправляється щодня, власне, і особовий склад, і важка бронетехніка. І це все йде, відповідно, потім на посилення позицій на Запорізькому і Херсонському напрямках. Ну і, напевно, немало зараз їм доведеться десь набирати живої сили поки що, ще й на той самий Авдіївський напрямок. На 90% зросла кількість вбитих та поранених окупантів буквально от за ці тижні, після того, як почалася їхня активізація навали на Авдіївку. Це британська розвідка, вони так само відстежують втрати росіян, і їхні дані по втратах російських приблизно співпадають з даними нашого Генштабу. Там є нюанс в тому, що вони враховують так само і тяжко поранених, але при цьому не врахували, приміром, вагнерівців ПВК, і Шторм Z. А там теж щонайменше 20 тисяч вбитими. В цьому контексті питання от яке. Ми вже звикли до думки, що в росіян нібито безмежний людський ресурс. На жаль, однозначно значно більше, ніж у нас. У них є от тих людей, яких вони можуть, так, як вони це роблять, класти на м'ясо, той час, як ми бережемо кожного. Ставка на оцю безмежність людського ресурсу, на вашу думку, наскільки вона далекоглядна? Давайте говорити, по-перше, про основні джерела поповнення особового складу російської окупаційної армії. Перше, це за рахунок ув'язнених, ті самі «Шторм-Z». Поясню, про що йде мова. Товариство, на момент так званого порядку заколоту ПВК «Вагнер» указом Путіна було дозволено укладати прямі договори між ув'язненими і Міністерством оборони Російської Федерації. Якщо раніше цим займалося ПВК, відкатали вони фактично схему, то тепер цим займається Міністерство оборони. Це перше джерело. 600 тисяч ув'язнених в буцегарнях на території Російської Федерації. Ну, от уявіть собі, якщо 10-20% дадуть згоду. 120 тисяч, правильно? Угу. Від 60 до 120-150 тисяч. Перше. Друге. Трудові мігранти. Причому не тільки з середньоазійських країн, ну, до всіх, хто є на території Російської Федерації. За приблизними підрахунками, від 6 до 10 мільйонів наразі знаходяться на території Російської Федерації. Буквально вчора очільник слідчого комітету Російської Федерації Бастрикін заявив про те, що якщо мігранти відмовляються від повісток і відповідно участі у так званій СВО, або депортація, або позбавлення громадянства. А в нинішніх умовах вони що можуть обрати? А може вони якраз депортацію беруть? І питання, якщо встигнуть, бо, власне, мовиться знов-таки про примусовий характер так званих мобілізаційних заходів. Наразі по Російській Федерації проходить операція «Мігрант». Тобто, фактично, ну, людолови. Відлов йде, і, відповідно, направляють потім на окуповані території Луганської області тиждень занять з автоматом, де вони замість лопати побачили автомат, і на передову. Це другий. Знов таки, давайте дивитися, ну, по мінімуму, якщо 6 мільйонів, якщо навіть 1% дає згоду, це, ну, серйозна цифра, яка дозволяє російській армії отримувати поповнення особового складу. Третє – це мешканці окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей. Тотальна мобілізація. Ще в 22-му році указами так званих очільників ЛНР і ДНР призовний вік був збільшений до 65 років. Всіх беруть. Є таке вже поняття на окупованих територіях Луганської області – «баб'ї города». Чоловіків немає від слова абсолютно. Я хотіла запитати, якщо Херсонщина, Запоріжжя – це от, ну, окуповані все ж таки менше 2 років, то там окупація з 14-го. 9 років. І там ще лишилися чоловіки, яких фактично можна... ні. Давайте говорити про те, що, власне, цієї мобілізації і вирішується друге питання – зміна національного характеру населення на окупованих територіях. Наразі туди масово завозять або тих самих трудових мігрантів, або безпосередньо росіян з депресивних регіонів. Причому займають квартири, будинки покинуті, все. І четверте джерело – це так звані добровольці. Причому не тільки Російська Федерація, але й іноземні. Я вже досить примітно під час боїв під Авдіївкою Збройними силами України вдалося взяти в полон громадянина Непала.
Уявіть собі. Наразі, за інформацією про справу, ведуться активні грабувальні дії з громадянами Сербії. Тобто ті самі чотники, яких ми зафіксували в 2014 році, батальйон сербських найманців. Наразі та сама ситуація, вже за різними оцінками, до 100 осіб, власне, громадян Сербії, воюють в лавах російської армії, це в підрозділах повітряно-десантних військ. Це так само, якщо буде час, ми окрему передачу цьому присвятимо. Оце чотири основні джерела поповнення особового складу. Причому, коли ми вийшли з приводу інформації по ПВК «Редут», що воно наразі займається вербуванням добровольців, відповідно виконує ті самі функції, що і ПВК «Вагнер», буквально за тиждень британська розвідка підтвердила інформацію аналітичного відділу громадської ініціативи «Правосправи», заявила, дійсно, ПВК «Редут» займається вербуванням так званих добровольців, як числа громадян Російської Федерації, так і відповідно іноземних громадян. Оце все дає можливість росіянам не використовувати той термін «баби наражають», бояться. Бояться соціальних вибухів всередині самої Російської Федерації, якщо буде оголошена чергова хвиля мобілізації. Тому вирішують питання от за рахунок представників або поневолених народів, тобто громадян Російської Федерації, там Північного Кавказу, республік, мусульманських республік, або, відповідно, ті чотири варіанти, про які я вам говорив. Ну і поки що у них ще залишається оцей, так би мовити, резерв для того, щоб не оголошувати так мобілізацію. Так, і він достатньо великий. І тому такі от м'ясні штурми і відбуваються. Те, що ми спостерігаємо на Авдіївському напрямку, коли фактично в лоб кидають, Куп'янський напрямок, те саме район Синьківки, вони практично провалюють, ну, продавлюють тілами своїми. І той самий Запорізький напрямок. Причому варто говорити про те, що в даних британської розвідки, коли повідомляється, що кількість втрат за рахунок Авдіївського напрямку зовсім не, ну, скажімо, це частково відповідає дійсності. З Запорізького напрямку, Токмацького, наразі виведено підрозділи 19-ї, 42-ї мотострілецької дивізії Російської Федерації. Втратили боєздатність. ЗСУ їх утилізувала. Входили вони до складу 58-ї загальновійськової армії. Все, їх немає, фактично дивізій немає. Чому? От про це і варто говорити, що йде успішна утилізація, причому підготовлених підрозділів Збройних сил Російської Федерації. І утилізація йде не тільки живої сили колись, але й техніки. Причому те, що відбувалося протягом цих, ну, майже двох тижнів на Авдіївському напрямку, те, що потрапляло вже у вигляді відеозаписів із дронів, це вражало. Так. Тому що це були знову колони, це були палаючі колони, це був якийсь хаос, тобто так бодренько вони починали йти, а потім бодренько розбігалися. А технікою теж мають можливість от так розкидатися, як людьми? Давайте говорити про те, що на складах довготривалого зберігання ще знаходяться, ну, старі Т-55, Т-62, Т-64 до 5000 одиниць. Тобто можемо говорити про те, що бляшанок цих ще достатньо, на жаль, незважаючи на те, що Збройні Сили України за два роки знищили достатню кількість важкої бронетехніки. Але менше з тим, ну, скажімо так, якщо, і це не жарти, вже зафіксовано Т-34 знімають з постаментів, то, ви знаєте, я думав, це пожартували, і коли мені скинули відповідні фото і відео, я, ну, думав, на ремонт взяли. Ні, виявляється, на фронт. Все для фронту, все для побіди. А тим часом цього тижня сталася епохальна, напевно, що подія, тому що було підтверджено використання вперше, прем'єра, так би мовити, відбулася далекобійних атакамсів на території України по литовищах, захоплених росіянами у Луганську і Бердянську. Згодом ми побачили і супутникові знімки до і після, і результати ураження бортів, переважно К-52 ударних гелікоптерів. Те, як це відбулося. Як вважаєте, далі наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба з оптимізмом каже, що будуть подальші поставки і вони будуть регулярними, але всі ми знаємо, що є такий стоп у наших західних партнерів, що, мовляв,
аби не ескалація. Так от, успішне використання атакамсів по двох локаціях в даному разі, воно, на вашу думку, стимулює подальші поставки? Абсолютно. Чи може стримати? Ні, не стримує. Якщо передали, то, відповідно, вони подивилися на реальні результати. Результати більш ніж вражаючі, відповідно, будуть і подальші постачання. Але, знов-таки, хотів би звернути увагу на невідповідні заяв очільника вже Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова. Напередодні зустрічі двох президентів Зеленського і Байдена, де вирішувалося питання передачі нам атакамсів, заяв Буданова – 100 ракет не змінять абсолютно нічого. Ну, нам передали 20, і ми подивилися, що вони змінили. Це по-перше. А по-друге, напевно, ГУР буде цікаво дізнатися, що атакамсів взагалі-то обмежена кількість. Ті ракети модифікації М-39, які нам передали з дальністю ураження 165 кілометрів, їх всього було випущено 1000 одиниць. Дальність до 300 кілометрів модифікації М-39А1, їх було випущено 488 одиниць. Виробництво, шановне товариство, було припинено у 2006 році. З того часу і більше не стало. Але ще один момент, коли будуть вкидати, знов затягують або не дають. Справа в тім, що термін зберігання цих атакамсів – 10 років. 10. 96-й, здається, був маркований. Абсолютно. Але ж спрацювали. Але спрацювали. Але тут мовиться про те, що, знов-таки, це Сполучені Штати жорстко не контролюють. Передали те, що може спрацювати. А де гарантія, що з півтора тисяч, всі півтора тисячі боєздатної вигляді їм не поміняли бойову частину на унітарну, на осколково-фугасну? От про це йде мова. Тому не кидайтеся подібними заявами, якщо не розумієтеся на елементарних речах. Це може зашкодити власне от характеру військово-технічної співпраці. Але подальші будуть постачання. Бо саме використання атакамсів значно знизило активність авіаз'єднань Російської Федерації і на Запорізькому, і на тому ж самому Куп'янсько-Лиманському, і Авдіївських напрямках, бо аеродроми і Бердянську, і в Луганську використовувалися якраз як аеродроми для авіаційної підтримки з'єднання Російської Федерації на всіх цих трьох ключових напрямках. Які ще такі стратегічні майданчики, куди варто було б прилетіти атакамцям? Я думаю, не будемо забігати наперед, в зоні ураження Джанкойський аеродром. Якраз той аеродром, на якому розташовано вертолітні полки, які використовуються як місце, відповідно, базування цього полку для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях ЗСУ в Запорізькій і Херсонській області. Я не виключаю. Я не виключаю, що ми дотягнемося і до Сакського аеродрому на території окупованого Криму. І головне, Ян, коли ви говорите з оптимізмом про можливість передачі, і в мене такий самий поміркований, стриманий оптимізм. Це у нашого міністра закордонних справ оптимізм. І ми його підтримуємо. Товариство, тут ми одностайні в цих емоціях. Справа в тім, що якщо передадуть М-39А1 з дальністю ураження 300 кілометрів, то я поясню. 300 кілометрів ми накриваємо всю територію Крима. Відстань від перекопу до миса Сарич, крайньої точки, 200 кілометрів. З урахуванням окупованих територій Запорізької області – 600. Тобто, можемо передавати полки привіт і Севастополю, і Керчі, де, власне, так само аеродром, і іншим місцям базування російських авіанесучих з'єднань. От про це варто говорити. І у росіян постане питання – а куди дівати? А, напевно, Мілерово замість Луганська. Бо, на жаль, по території Росії ми працювати атакамцями поки не можемо. Ми ж можемо працювати невідомими безпілотниками, і вони успішно працюють. І модернізованими АС-200 або Нептунами. Тому я думаю, що і Мілеровський аеродром, скорше за все, в найближчій перспективі відчує гарячий полум'яний привіт з боку Збройних сил України. Ми так багато говорили про далекобійні атакамси від Сполучених Штатів, і от це сталося, можемо, в принципі, вважати, що це така відкриття нового етапу в цій російсько-українській війні. Не менше розмов про F-16, про авіакомпоненту, якої нам дуже бракує і для успішної оборони, і для наступальних дій.
Повідомлення від сьогоднішнє від речника командування повітряних сил про те, що перша група українських пілотів вже найближчим часом пересяде з авіатренажерів на безпосередньо навчально-бойові літаки, спочатку з інструктором, далі самостійні виліти. І, відповідно, як він зазначив, достатньо швидко опановують всі необхідні знання наші пілоти. Хочу питання от яким чином поставити. На даному етапі, на вашу думку, питання надання Україні F-16 – це все ж таке питання технологічне чи політичне? Політичне. До певного часу це було політичне питання. І було воно прив'язане якраз з можливими подіями на Близькому Сході. Я пояснюю. Стояло питання можливості передачі Су-35 Російської Федерації Іраном. Відповідно, щоб не загострювати можливе напруження ситуації на Близькому Сході в моменті використання військових авіаз'єднань Іраном і, відповідно, Сирії, я не виключаю того, що був певний політичний компроміс. Ви не постачаєте С-35, ми не постачаємо F-16. Але наразі побачили, що Російська Федерація вийшла, як то кажуть, за червоні лінії, пішовши на загострення ситуації шляхом безпосереднього вторгнення на територію держави Ізраїль руками Хамаса і Хезболи. Стримуючих факторів у Сполучених Штатів, щоб не надавати нам тих чи інших видів озброєння, в тому числі і ті ж самі атакамси, ви подивіться, коли вони відпрацювали. Збіг обставин? Ні. Це полум'яний привіт Російській Федерації. Чітко дали зрозуміти. Ви пішли на загострення, у нас тепер стримуючих політичних факторів немає. І, відповідно, їх не буде і з приводу F-16. Абрамси коли прийшли? От вам відповідь. Але вони всі 31 штука, вони наразі вже для озброєння Збройних сил України. Ну і ще, пане Дмитре, встигнемо обговорити, власне, прийдешню осінню-зимову кампанію. Ми пам'ятаємо рік минулий, так чи інакше порівнюємо. Тоді окупаційна російська армія присвятила зиму тим, що вкладала тілами вагнерівців в Бахмут. Далі ми зараз от бачимо, ще зима не настала, але вони приблизно те саме роблять під Авдіївкою, тільки ще й з бронею своєю власною. На чому, на вашу думку, вони будуть фокусуватися цієї осені-зими далі? Якою може бути стратегія? Або перейдуть у те, що вони називають активна оборона? Ні, активної оборони не буде. Їм конче необхідно взяти під свій контроль, під повний контроль Донецьку область. Нагадаю, наразі Збройні Сили України контролюють близько 50% Донецької області. І тут виключно навіть не військовий, а політичний момент. Пам'ятаєте, 30 вересня 22-го року російський диктатор підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації. Але у рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, якщо за рік російські окупанти не змогли взяти під свій повний контроль Донецьку область, то це особиста військова і політична поразка російського диктатора. Це свідчить про те, що його указ, є такий термін, юридично нікчемний документ. А допустити можна ж почати з того, що вони демілітаризувати нас хотіли, і це теж абсолютно робить нікчемними його заяви на початку вторгнення. Це їх налякає, вони ставлять собі нові дедлайни або пояснюють якось, добрими жестами і так далі. Тут питання в тому, а на що конкретно зараз на цьому етапі з тим рівнем втрат, які вони несуть, обираючи ту стратегію, яку обирають, на що вони... Що вони можуть собі дозволити? Не те, що хочуть, а що можуть собі дозволити протягом цієї осені-зими? Донецька область. Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут, ну і відповідно Лиманський напрямок. Це все ж таки намагання створити оперативне оточення українських військ в районі Сіверська. Чому така різка активізація на Лиманському напрямку і перекидання новоствореної 25-ї загальновійськової армії загальною чисельністю 17 тисяч особового складу? Чому такі важкі бої наразі і в районі Білогорівки, і відповідно в районі Серебрянського лісництва, і на так званому Торському виступі? Намагаються прорватися за річку Оскіл і безпосередньо вже, скажімо так, створювати передумови для взяття під контроль Донецької області. Ще раз пояснюю. Товариства тиснуть з усіх боків саме на Донецьку область. Тобто з усіх напрямків. Оце на осінь-зиму і буде першочерговим її завданням. І дуже помилкове те,
твердження про те, що погодні умови будуть відігравати якусь роль. Ви згадали вже Бахмут, правильно, відіграли? Ні. Хоча осінь була досить важка. Давайте згадаємо Дебальцевську операцію. Зима, лютий місяць, правильно? Чи стримало це росіян? Ні, бо стояли знов-таки політичні завдання. Ще раз підкреслюю, тут виключно політика. Їм конче необхідно взяти під свій повний контроль всю територію Донецької області. Оце і буде. Осінь-зима буде важкою. Я не лякаю, я реаліст. Скажімо так. Дякую вам, пане Дмитре. Дякую. Дякую за аналітику, як завжди доступно, зрозуміло. Дмитро Снігірьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт, був з нами у марафоні «Незламна країна».